значить, інструкція, як підключити термопару або будовну плату терморегулятора в керамічну панель, в даному випадку модель УКРОП BUK 750 ВП або ОТ. Значить, відкручується тут планка, знімається, відповідно тут отвір, то отвір вставляється оця плата, а от планка. От вона, от ми її зняли. І в корпусі плату, значить, ой, нічого, вставляємо сюди. Але перед цим ми маємо приєднати проводки. Значить, от цей провід, от він. Так, от він. Приєднемо от сюди. Це є термопара зовнішня на температуру повітря. Внутрішня термопара там всередині. А внутрішня термопара всередині, її треба приєднати от сюди. В лівий цей контакт. От контактну групу, так? Угу. І, відповідно, ця термопара на повітря, вона виходить. От тут вона виходить. Спеціальний отвір для неї є. Коли ви там її приєднали, просунули через той отвір. А, ні, навпаки, її з цієї сторони треба вставити, і там вже всередині приєднати. Да? Ну і там треба, очевидно, спаяти, так? Ні. Ні? Нічого не спаяти. Все приєднується сюди. Тут зажимчики, так? Да? Так. Да. А ну-ка. Це розділити, щоб воно нормально, чуть зачистити і туди вставити. Так. Там воно все назад. Ага, поняв, так. Да. Получається, оціми два болтиками зажимаєш цей от дротик, контакт. А тут два. Я зрозумів, два провода. Ясно. Ну і потім прикручуєш це все діло. Ну, але там треба, воно ж під'єднано до кабеля. Так. Це роз'єднати треба. Там є... А кабель треба роз'єднати? Так, да, бо там воно з'єднано з батареєю. Там фішка є, фішку, ага. Фішку треба викинути. Так. І підключити сюди. Куди? На АЕС. АЕС, то буде вход. Силовий кабель під'єднується. АЕС. Так. Куди саме? А, от сюди от? Да. АЕС. А яка з них? Там не важливо, бо то у нас перемінний ток. Ага. АЕС. АЕС, то буде вход. І заземлення разом сюди ставимо. Ага. А Р... права і R ліва, то буде та якби запітка батареї. Типа правий лівий провод. Да. Ага. Ясно. Так, отак от приєднується будовний терморегулятор. Так, є дві опції. Він може бути ВТ модель з терморегулятором. Верніш плата тільки терморегулятора ручного. Вручну виставляється температура ось таку. От, менше і більше. І є ще ВП з програматором. Можна вийти на програмний режим і виставити температуру по дням, по годинам. Ну і зажатием двох клавіш через певний період ми переходимо на різні режими. Зараз виключив. І один з режимів це є ще внутрішня температура поверхні панелі. Зараз включив. Зараз покажу, де нас ще регулює температуру внутрішню. Термодатчик. А от 40 °, це здається мінімальна була температура поверхні панелі від 40 і виставляється до 95 з кроком 1 градус. Температура поверхні цієї лицевої керамічної панелі. Ну от, все, дякую за увагу.